такой. Залишилося 2 тижні. І чи може розклад майбутній в Раді змінитися за цей час? Пані Олександра. За останніми соціологіями ми бачимо, в принципі, що політичний ландшафт наступної Верховної Ради 9-го скликання вже майже вималювався. Навряд чи ми отримаємо принципово якісь нові результати. Можливо, якось будуть змінюватися відсотки, які можуть отримати ті чи інші гравці. Але загалом це 5 партій. Це «Слуга народу», яка лідирує за всіма опитуваннями. На другій позиції в нас дуже впевнено стоїть опозиційна платформа «За життя». В багатьох моментах це пов'язане як з загальним партійним рейтингом, так і з особистісним рейтингом пана Бойка, який за іншими соціологічними опитуваннями, які проводились, кого українці хочуть бачити наступним прем'єром, це проводили група «Рейтинг» і КМІС. Там лідирує безпосередньо Юрій Анатолійович. Це показово. Тому я думаю, що вони впевнено будуть триматися другі позиції. Третє місце іноді в певних соціологіях демонструє «Батьківщина» і демонструє певне зростання своїх позицій. Іноді це показує, що це все ж таки «Голос». Далі, в залежності від цієї розстановки, фіналізує цю п'ятірку безпосередньо «Європейська солідарність», так, Петра Олексійовича Порошенка, і вона демонструє певне танення рейтингів, тому що присутній «Голос», він дещо міцніє, може щось відкусити інші гравці, які топчуться на тому ж самому електоральному полі, тому впевненості, що там 100% залишиться ця сила або не буде демонструвати спадаючої тенденції, немає. Інші гравці, такі як сила Гриценка, сила Смішка і інші, можуть ще спробувати застрибнути в парламент, але в них, за соціологіями, не впевнені позиції. Так само, як не впевнені позиції і у ОПБлоку, який так само там демонструє за різними соціологіями від 2 до 3%, і це поки що максимум. Але танення рейтингу демонструє і «Слуга народу». Чи збережеться тенденція? Що відбувається? Дійсності динаміка є. До деяких округах, те, що от фіксуємо кампаніями соціологічно, є вже падіння рейтингу «Слуги народу». Тому що люди не бачать відповідності того, що були обіцянки і то, що є. Дуже сильно буде впливати явка. У нас перші, до речі, вибори відбуваються влітку. У нас завжди були або восени, або навесні відбувалися вибори. І тому явка тут буде сильно впливати. І, звичайно, що молодь не буде, скоріш за все, знаходитись на місцях. Або люди, які там будуть на морях, умовно кажучи. Або на заробітках. Тому це буде впливати, звичайно, просідати рейтинг «Слуги народу». Більша питома вага Юрія Бойка буде зростати, тому що його електорат сталий. Тобто ті партії, у яких є ядерний електорат. У тої ж «Батьківщини» є «Батьківщина» і різні партії, ну, в тому числі. А далі, в залежності, якщо буде явка приблизно 50-55%, ті партії, які наближаються до 5%, можуть проскочити ще в парламент, тому що у них теж є ядерний електорат, який за них голосує. Тобто, згадувалось тут Смішко, може бути, Гриценко неупевнений. Можливо, Ляшко, у нього є фанати достатні, «Свобода» ще може проскочити. «Голос», до речі, теж під питанням, тому що в дійсності у них немає великої структури на місцях, і у них теж голосує молодь, яка теж може сказати, що прийду, проголосую, і просто не прийти. Ось чому питання. Тому, в принципі, трійка-четвірка так незмінна, але є ще частина людей, які можуть заскочити в парламент. Але, все ж таки, я думаю, тут буде визначатися мажоритарні вибори, які мажоритарники, які зайдуть в парламент. І вони будуть теж головним чинником формування коаліції. Тому що, як би не говорили і не хотіли б «Слуга народу», монокоаліції у них не буде. Їм доведеться входити в коаліцію. Чи дійсно ви вірите у можливість цієї монокоаліції? А по математиці не виходить. Дивіться, а якщо вони набирають, ну, припустимо, 40, як зараз, це означає, ну, 100-110 мандатів. На мажоритарні вибори зовсім інші вибори. У них достатньо слабкі мажоритарники. І мажоритарна кампанія завжди відрізняється від партійної кампанії. Не скрізь той бренд витягує того кандидата. І це означає, що, ну, добре, приблизно 20-30 кандидатів ви зможете провести. Ну, припустимо, 140 буде. А де ви ще будете брати 86 людей? Значить, коаліція. А давайте тепер шукайте своїх партнерів по коаліції. Це буде досить цікавий перемовний процес. «Слуга народу» зазначила, що вони готують коаліційну угоду. А це значить, що вони відходять від ідеї монокабінету міністрів.
Вы знаете, я считаю, что вообще монокоалиция, она опасна для страны с точки зрения баланса власти, потому что фактически «Слуга народа» — это президентская партия. Большинство лиц там, при всем уважении к ним, неизвестны и непонятны для большинства граждан. И я вот вижу по мажоритарным округам, если на старте у кандидатов от «Слуги народа» был высокий рейтинг просто потому, что они кандидаты от «Слуги народа», то сейчас люди разбираются, и рейтинг кандидата во «Слуги народа» достаточно стремительно падает на округах. Кроме того, очень важный фактор того, что вот совершенно правильно было сказано, эти выборы – это выборы премьер-министра. И все прекрасно понимают, что у нас действительно парламентско-президентская республика, премьер – это руководитель исполнительной власти, и в составе оппозиционной платформы «За жизнь» есть человек, который действительно в состоянии возглавить правительство и вывести страну из кризиса, и люди сами этого просят и подтверждают. Это Юрий Анатольевич Бойко. Кроме того, есть команда, которая может это сделать. А самое главное, те вопросы, которые стоят перед страной, это вопросы мира, это вопросы тарифов на газ, это вопросы оживления экономики. Это действительно те вопросы, которые все прекрасно понимают и видят по тем событиям, которые происходили в последние несколько недель, что это можем решить, может решить только наша политическая сила. Я считаю, что в данной ситуации, чем шире будет коалиция, тем лучше, потому что вот страна должна после всего того, что происходило 5 лет, объединиться ради того, чтобы действительно спасти страну, ради того, чтобы Украина была по-настоящему независимой, по-настоящему процветающей, действительно, чтобы восстановить гражданский мир и развитие внутри страны. Я вам дякую. У нас немає вже часу, у нас рекламний блок. Я мушу сказати вам дякую і звернутися до всіх, сказати, що зараз час реклами. Після неї ми повернемося в цю студію і продовжимо розмову.